Україна має торгувати не зерном, а макаронами та борошном, переконаний Олег Ляшко. Це дасть можливість розвивати виробництво та давати українцям роботу і зарплату. Натомість влада проводить протилежну політику. 5 країн Євросоюзу печуть хліб з українського зерна. Чим ви гордитесь? Чому ті країни не їдять українського хліба? Чому вони врешті не печуть собі хліб з українського борошна? А вони гордяться, що печуть хліб з українського зерна. Да, вони гордяться, тому що за кордон вивезли більше 40 мільйонів тонн зернових. Не борошна, не макаронів, не круп, не хлібу, а зерна. А що завезли в Україну? Мільйони тонн французьких булочок, італійських спагетті, макарон і всього іншого. Тобто замість поглибленої аграрної переробки, замість того, щоб створювати робочі місця в українському селі, вивозять зерно за кордон, створюють робочі місця там і потім ще й цим гордяться. Головного радикала також обурило, що в обмін на мізерні квоти на постачання готової продукції в Євросоюз влада готова заборонити українським селянам продавати молоко. Швейцарія заради того, щоб захистити своїх корів і своїх фермерів, відмовилась до вступу в Євросоюз. А ми заради ефемерних квот на постачання до ринку Євросоюзу, які вичерпуємо за 10 днів нового року, як безмитні квоти на мед, на сок, на все інше, ми відмовляємося від власних селян, від власних корів і від власного сільського господарства. І потім будемо пити якісну бодягу із-за кордону. Натомість політика радикальної партії передбачає максимальну підтримку національного виробника. Зокрема, в законопроєкті радикалів «Купуй українське, плати українцям» пропонується надавати переваги вітчизняній продукції, в тому числі і сільського виробництва. Я не хочу українську корову бачити як динозавра у музеї, водити туди своїх онуків, щоб подивились на червонорябу українську корову. Я хочу, щоб в кожному українському дворі були поросята, свині, гуси, кури і українські корови. А в нас що сьогодні? Свиней при владі багато, корів у селі мало. А треба зробити навпаки – більше корів і менше свиней при владі. Оце наша політика.